Нові правила розрахунків готівкою планує запровадити Нацбанк. Фірми зможуть виплачувати людям живими грошима, а не більше 15 тисяч гривень. Зараз цей ліміт становить 50 тисяч. Водночас фізособи, які раніше, матимуть право розраховуватися готівкою з будь-якою компанією на суму до 50 тисяч. Безготівкові ж проплати без обмежень. Наразі ці пропозиції на стадії обговорення. Це робиться перш за все для того, щоб зменшити тіньову економіку. Мається на увазі, що дійсно Національний банк, ну, в деякій мірі допомагає фіскальній службі контролювати гроші українців. Тобто тепер українці, отримуючи гроші готівкою, повинні бути задуматись, як їм потім купувати дорогі речі. Тому що, якщо вам відомо, банк має право, коли ви вносите гроші на свою платіжну картку, задати питання, де ви взяли готівку.